Добрий вечір. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин суботи, 29 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельничани сьогодні проводжали зиму і зустрічали весну в парку імені Михайла Чекмана. Виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Світлана Губай розповіла, свято організовували працівники департаментів освіти і науки, культури і туризму, і промисловості. За її словами, до влаштування свята долучився 51 навчальний заклад міста. 51 навчальний заклад Хмельницького, школи, ліцеї, училища, дитячі садки виступали на сцені в парку імені Михайла Чекмана з концертними номерами. Творчий колектив «Гробинка» дошкільного навчального закладу номер 43 підготував на свято зустрічі весни танок. Наш танець – це є привітання приходу такої гарної пори року, як весна. Гарного настрою всім хмельничанам, щирих посмішок, всього самого найкращого. Учні, їхні батьки та вчителі спеціалізованої Хмельницької загальноосвітньої школи номер 29 влаштували благодійний ярмарок. Вони продавали домашню випічку та кави і чай, щоб зібрати гроші трьом учням – Елеонорі, і Валерії Стасюк і Івану Гуменюку. Це акція на підтримку наших учнів Елеонори та Валерії Стасюк, двох сестричок, які попали півтора року тому в дуже серйозне ДТП і потребують лікування. І також хлопчик, наш також учень 8 класу Ваня Гуменюк, який також потребує дороговартісного лікування. Діти до мене підійшли декілька тижнів тому і запропонували, якраз їхні однокласники запропонували зробити акцію, ярмарку зробити, щоб підтримати цих діток. Сніжана Рачкова каже, з проханням дозволити влаштувати благодійний ярмарок звернулася в департамент освіти Хмельницької міської ради та до адміністрації парку імені Михайла Чекмана. Від них отримала дозволи. Однокласниця Елеонора Стасюк, Анастасія Захарова спекли з мамою печиво з бізе, зробили желе та взяли в оренду кавоварку і разом прийшли на ярмарок. Я тут зараз для того, щоб допомогти Елі видушити та її сестрі. Я дуже вдячна за те, що вона мені зробила. Вона мені завжди допомагала, коли я потрапляла в якусь біду. Гроші школярі підраховуватимуть після ярмарку та потім передадуть батькам Елеонори і Валерії Стасюк і Івана Гуменюка. Анастасія Захарова каже, її однокласниці незабаром мають зробити операцію. Надіюся, їй вистачить. Діти, вчителі та вихователі навчальних закладів міста облаштовували на центральній алеї парку фотозони. Учні вищого професійного училища номер 11 встановили власноруч виковане з металу дерево кохання та влаштували виставку своїх робіт з металу. Це зроблено більшість руками наших учнів. Тут ланцюг, тут в нас гайки, ключі, от долар теж зроблений із цього спеціально. І дуже подобається дітям це варити, красити і цікаво. Дерево зроблено з металу, це дерево кохання, зроблено для міста. Там навічно я люблю Хмельницький. Ми його зробили для міста, виставляємо на свята, щоб закохані вішали свої замки. Один із учнів, який працював над створенням цих металевих фігурок та дерева кохання, Владислав Апатов на святі виготовляв серця з металевого дроту та дарував перехожим. Сьогодні ми виготовили 10 таких сердець. На більше матеріалу не взяли. Дарували. Владислав каже, їхня фотозона приваблює відвідувачів. Фігурки фотографували, саме більше коло дерева фотографувалися, особливо коло дерева. Ми дуже трудились над нею і дуже гарно вийшло. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Мурований кам'яний отвір для хвіртки віднайшли археологи під час розкопу круглої вежі Державного історико-культурного заповідника Межибіж. Про це розповів завідувач сектором археології Віктор В'єтров. Де саме розташована знахідка і куди вона веде, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Це кругла вежа донжон палацу Синявських, що розташований на території Меджибіської фортеці. Тут проводиться розчистка нижніх ярусів її західної сторони, на рівні між першим і другим. У цій зоні віднайшли цю кам'яну кладку, каже завідувач сектором археології Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Віктор В'єтров. Кам'яна кладка розташована між круглою вежею і східною стіною палацу 16-го сторіччя, однак її датування найбільш вірогідно відноситься до декілька більш пізнього часу, можливо, це 18-те, умовно кажучи, 18-те сторіччя. А тут біля цієї стіни ми бачимо ось такий арковий отвір, який знизу викладений цеглою. За ним ми виходимо вже на територію самого подвір'я фортеці біля круглої вежі.
У 16 столітті подвір'я мало нижчий рівень, додає Віктор Вєтров. Ми з вами біля цього отвору знаходимося на глибині 5 метрів від сучасного подвір'я фортеці. Таким чином, ще 150-200 років тому дійсний рівень подвір'я був значно нижчий. І от якраз проблематика, яка стосується того, як підсипався цей ґрунт, як підвищувався рівень подвір'я, він дуже цікавий і для дослідження самої Меджибіської фортеці, східної її частини, ну і для сучасних подій реставрації, а саме для моментів гідроізоляції споруд та систем водовідведення. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олега Погорільця, подальше дослідження надасть можливість археологам з'ясувати, як був облаштований вхід в підземелля замку та, можливо, відкриють нові комунікації підземних споруд фортеці. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 83 спортсмени Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки та Красилова сьогодні змагаються на чемпіонаті області зі змішаних єдиноборств ММА. Це учасники від молодших вікових категорій і до 20 років. Відбуваються змагання на базі Хмельницького спортивного клубу «Дамаск». Про перебіг чемпіонату – далі в сюжеті. У чемпіонаті області беруть участь і новачки, і титуловані спортсмени. Такі як хмельничанин Вадим Польовий, бій якого з кам'янчанином Павлом Губичем в ваговій категорії 70 кілограмів ви зараз бачите. Вадим Польовий – майстер спорту і чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату Європи. Свого суперника спортсмен переміг вольовим прийомом, який мовою ММА-ївців зветься гільйотина. Вадим розповідає, змішання єдиноборства обрав для себе за їх демократичність. Тут різноманіття, от іменно не йде одностороння робота. Хочеш – борешся, хочеш – б'єш стоїці. Тобто залежно. Тобто кожен може знайти щось для себе цікаве. І іменно для того, от, щоб випробувати себе більше, ніж в чомусь одному. Якщо суперник більш, наприклад, активний в стійці, я стараюсь боротися з ним. Якщо він більше бореться, я стараюсь проводити бій більше в стійці. Чемпіонат області відбірковий. За його підсумками, тренери федерації формуватимуть збірну команду для участі в чемпіонаті України. Вадим Польовий каже, хоче перемогти на всеукраїнських змаганнях, щоб брати участь у міжнародних. У планах тільки далі, і чемпіонат України, є таке бажання його виграти. Тренуємося постійно, щоб поїхати на чемпіонат Європи, чемпіонат світу і там стати не тільки призером, а й зайняти максимально високий результат. 19-річний спортсмен з Хмельницького спортивного клубу «Дамаск» Віктор Тарасюк сьогодні дебютант змагань з ММА. Він рік як займається змішаними єдиноборствами. До того, каже, відвідував спортивні секції боротьби і панкратіону. У своєму першому бою Віктор Тарасюк переміг кам'янчанина Богдана Чміна. Готувався до важчого, оскільки це був перший мій бій. Я не був впевнений в своїй перемозі достовідково, але зміг. 10-річний хмельничанин Богдан Дацюк, який переміг в цьому бою суперника з іншого хмельницького спортивного клубу Богдана Тарнавського, каже, бій видався для нього важким. В нього більше вес, ніж в мене. Я по балах переміг. Правила ведення боїв для юнаків і юніорів однакові, та в молодших учасників було більше обмежень. Діти виступали в спеціальних обладунках, щоб убезпечитися від травм. Ми удосконалюємо свою систему, проводимо дуже багато семінарів по суддівству. І на сьогоднішній день, ну, з кожним разом можна трошки легше і легше судити. Тому що раніше там у нас можна було дозволені були апеляції, тобто писати протести представники мали право. На сьогоднішній день рішення бокових суддів вже не дискваліфікується. Українські спортсмени, говорить суддя національної категорії Житомира Костянтин Владика, все впевненіше заявляють про себе на міжнародних аренах. Приклад тому, каже суддя, останній чемпіонат світу. Наша збірна команда на два рази приймала участь у чемпіонаті світу по дорослим і завойовувала третє місце. Тобто 60 держав світу, третє місце збірна України. Це доволі таки результат непоганий, навіть прекрасний, можна сказати. Головний суддя чемпіонату Вадим Подрушняк говорить про збільшення спортивних секцій ММА на теренах області. Раніше культивувалось переважно лише в Хмельницькому та в Кам'янці-Подільському. Зараз додалося місто Красилів, два клуба, та Шепетівка, один клуб. Змагання розпочалися о півдні та тривали до вечора. Підсумки чемпіонату судді повідомлять після засідання суддівської колегії. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому наш випуск завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube.
Ці мережі, а також на нашій сторінці в Фейсбук та на нашому сайті ви знайдете і всі наші коментарі та репортажі. До зустрічі у понеділок!